Для Кривбаса у Єврокубках настає момент істини. Матч-відповідь з іспанським Бетісом дасть відповідь на важливе питання. Чи пройдуть криворізці в основний раунд Ліги конференцій? У першій грі зіркові іспанці здобули закономірну перемогу. Тепер перед Кривбасом стоїть надважке завдання – обіграти Бетіс на виїзді більш ніж в один м'яч. Юрій Вернедуб має чимало сенсаційних подвигів у своїй єврокубковій кар'єрі. Настав час створити ще одне диво. Бетіс Кривбас. Дивіться 29 серпня на УПЛ ТБ о 21:55.